Зараз така ситуація важка, у нас війна, але тим не менше ми, скажімо так, чуть-чуть переформатували від святкування, ми все ж таки то все перевели в формат мистецької акції, метою якої є підтримка бойового духу, і наскільки я розумію, буде ще і збір грошей на благодійність. Правильне слово відзначення, ми не святкуємо. І це зрозуміло, що ми не святкуємо. Але тим не менше, не треба опускати руки, не треба впадати в паніку, або в сплячку. Ми працюємо в нормальному режимі. І, відповідно, якщо в нас така дата, ми її маємо все ж таки сьогодні зафіксувати. Ми маємо пам'ятати, що війна йде, і не маємо про неї забувати. І те, що ті хлопці і дівчата, от яких зараз нагороджували, які зараз на сході, там практично в кожного з нас або друзі, або родичі, хтось є зараз, хто воює, завдяки їм ми саме і можемо зараз от тут, хай під таким вже хмарним небом, але доволі спокійним ми можемо виступати сьогодні. Сама ця акція, ви бачили, вона називається «Пісня – це наша зброя». Наша зброя – це пісня, і це дійсно так, тому що ми їздили на схід, от зараз вже їздили на схід до наших хлопців, і я знаю, що для них взагалі означає пісня, яку для неї везуть, які ми співаємо. Значення дуже гарно, патріотично, так треба підтримати наших хлопців. Всім велика щира подяка за те, що ми можемо тут сьогодні зібратися. І обов'язково ще треба Софійці допомогти зібрати дитині на лікування. Ми вже побували і там. Вирішили підтримати і наших виконавців, таких відомих. Як кажуть військові, які воюють на фронті, ми воюємо за те, щоб тут люди спокій мали, щоб могли відпочити, вони тут відпочивають, так і ми, нам на душі, на серці спокій маємо. Хай буде перемога. Слава Україні!